Вітаю, мене звати Тетяна, а ви на каналі Козирог Нит. І сьогодні я пропоную вам зв'язати ось такі чудові шкарпетки з візерунком ажурні коси. В'язати ці шкарпетки ми будемо від резинки до миска. У нас буде резинка 2х2, французька п'ята з окріпленою стінкою п'яти. Ось так це буде виглядати. Зараз подивлюся, щоб був фокус. Ось. Також стрічковий мисок, який ми закриємо голкою. Я вже зв'язала одну шкарпетку, а другу буду в'язати разом з вами. Зв'язала я її з пряжі Lana Grossa. Ось так виглядає етикетка. Це шкарпеткова пряжа, 80% вовни та 20% поліаміду. В моточку 50 грамів та 210 метрів. Одна шкарпетка в мене важить 40 грамів, тобто на пару шкарпеток розміру 38-39 нам знадобиться приблизно 80 грамів цієї пряжі. Також нам знадобляться спиці, 5 спиць шкарпеткових номер 2 для резинки і 5 шкарпеткових спиць номер 2,5 для основної частини шкарпетки. І ще одна спиця, в мене це 6-та спиця з набору. Якщо у вас по 5 спиць в наборі, то візьміть якусь іншу додаткову спицю для того, щоб робити перехрести на косичках. Нам також знадобиться трикотажна голка і 3 маркери. Маркери не обов'язково, але з ними буде зрозуміліше і простіше. Зараз я виведу на екран схему нашого візерунку. Кому необхідно, зробіть собі скріншот. В'язати ми будемо на 72 петлях. Рапорт цього візерунку в нас 9 петель та 40 рядів. Я вже набрала на спиці 72 петлі, плюс одна для того, щоб замкнути в коло в'язання. Замкнула відповідно його в коло та пров'язала 20 рядів резинки 2х2. І зараз разом з вами почну в'язати шкарпетки вже з візерунку. Зараз ви бачите, резинку я в'язала на спицях номер 2, зверніть на це увагу. А візерунок я буду в'язати на спицях 2,5. Давайте почнемо з вами в'язати сам візерунок. Рапорт візерунку в нас 9 петель. І рапорт першого ряду це 6 лицьових петель і 3 виворотні. 2, 3, 4, 5, 6 лицьових петель. І зараз зв'яжемо 3 виворотні. 1, 2, 3. Це був рапорт першого ряду. В кожному ряді в нас буде по 8 рапортів. Перший рапорт ми з вами будемо в кожному ряді пров'язувати разом, а далі до кінця ряду вам треба буде самостійно ще 7 разів його повторити. Я не буду вже більше акцентувати на цьому увагу, буду просто показувати в кожному ряді один рапорт, а далі ви дов'язуєте його по колу до початку ряду. Тож в'яжемо цей рапорт до кінця першого ряду. Рапорт другого ряду. Він такий самий, як і першого, тобто 6 лицьових петель і 3 виворітні. Рапорт третього ряду. Зараз ми будемо перехрещувати петлі, тож нам знадобиться додаткова спиця. Перші 3 лицьові петлі знімаємо на додаткову спицю і залишаємо перед в'язанням. Далі пров'язуємо 3 петлі лицьовими з основної спиці. 1, 2, 3. Тепер пров'язуємо лицьовими петлі з додаткової спиці. Раз, 2, 3. І 3 петлі пров'язуємо виворітними петлями. Це рапорт третього ряду. Рапорт четвертого ряду. 6 лицьових і 3 виворітні петлі.
рапорт 5-го ряду, накид, 2 разом лицьовою з нахилом ліворуч. Для цього я знімаю 2 петлі лицеві, перевдягаю їх іншим боком і пров'язую за задні дужки однією лицевою. 4 лицеві і 3 виворітні петлі. Давайте ще один рапорт зв'яжемо з вами разом. Накид, 2 разом лицевою з нахилом ліворуч, 4 лицеві і 3 виворітні петлі. Це рапорт 5-го ряду. Рапорт 6-го ряду. 6 лицьових і 3 виворітні петлі. Рапорт 7-го ряду. 1 лицьова, накид, 2 разом з нахилом ліворуч, 3 лицьові, 3 виворітні петлі. Рапорт 8-го ряду. 6 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 3 виворітні. 1, 2, 3. Рапорт 9-го ряду. Накид, 2 разом з нахилом ліворуч, 2 разом з нахилом ліворуч, 2 лицеві, 3 виворітні. Рапорт 10-го ряду. 6 лицьових і 3 виворітні петлі. Рапорт 11-го ряду. Лицьова петля, накид, 2 разом лицьовою з нахилом ліворуч, накид, 2 разом лицьовою з нахилом ліворуч, лицьова петля і 3 виворітні петлі. Рапорт 12-го ряду. 6 лицьових і 3 виворітні. Рапорт 13-го ряду. 2 лицьові, накид, 2 разом лицьовою з нахилом ліворуч, накид, 2 разом лицьовою з нахилом ліворуч, 3 виворітні петлі. Рапорт 14-го ряду. 6 лицьових і 3 виворітні петлі. Рапорт 15-го ряду. 3 лицьові, накид, 2 разом з нахилом ліворуч лицьовою петлею, лицьова і 3 виворітні. Рапорт 16-го ряду. 6 лицьових і 3 виворітні петлі. Рапорт 17-го ряду. 4 лицьові, накид, 2 разом з нахилом ліворуч лицьовою петлею і 3 виворітні петлі. Рапорт 18-го ряду. 6 лицьових і 3 виворітні петлі. Рапорт 19-го ряду. В цьому ряді нам знову знадобиться додаткова спиця. Перші 3 петлі ми знімаємо на додаткову спицю
і залишаємо перед в'язанням. Далі пров'язуємо з робочої спиці 3 петлі лицьовими. Тепер пров'язуємо з додаткової спиці 3 петлі лицьовими. І пров'язуємо 3 виворітні петлі. Двадцятий ряд. Починаючи з 20-го ряду і по 24 ряд включно, ми будемо в'язати всі ряди однаково. Рапорт цих рядів буде наступним: 6 лицьових та 3 виворітні петлі. Будь ласка, таким чином пров'яжіть від 20 по 24 ряд включно і зустрінемось з вами в 25 ряді. 25 ряд. Нам в цьому ряді знову знадобиться додаткова спиця. Знімаємо на додаткову спицю перші 3 петлі. Пров'язуємо лицьовими 3 петлі з основної спиці. Пров'язуємо 3 петлі лицьовими з додаткової спиці. І пров'язуємо 3 виворітні петлі. Це рапорт 25 ряду. Рапорт 26 ряду. 6 лицьових та 3 виворітні петлі. З 26 по 36 ряд ми в'яжемо однаково, тобто в наш рапорт буде складати 6 лицьових та 3 виворітні петлі в кожному з цих рядів. Тому, будь ласка, самостійно пров'яжіть з 26 по 36 ряд включно і зустрінемось в 37 ряді. Рапорт 37 ряду. Нам знов треба скористатися додатковою спицею. На додаткову спицю ми знімаємо 3 петлі і залишаємо їх перед в'язанням. Далі з робочої спиці пров'язуємо 3 петлі лицьовими. 1, 2, 3. Далі пров'язуємо лицьовими 3 петлі з додаткової спиці. І пров'язуємо 3 виворітні петлі. Рапорт 38 ряду. 6 лицьових і 3 виворітні петлі. Рапорт 39 ряду такий самий, тому, будь ласка, пров'яжіть таким чином 38 і 39 ряд, а в 40 ряді зустрінемось, пров'яжемо його разом і в ньому ж почнемо в'язати вже п'ятку. 40-й ряд, і в цьому ряді ми вже будемо починати в'язати п'ятку. Починати ми будемо з 4-ї спиці цього ряду. Тому, будь ласка, на початку перевірте, щоб у вас петлі були розподілені рівномірно між усіма 4 спицями, тобто по 18 на кожній. І давайте почнемо в'язати. Рапорт 40-го ряду, 6 лицьових і 3 виворітні петлі. Пров'язуємо таким чином перші 3 спиці. Пров'язали 3 спиці цього ряду, 40-го ряду, і зараз з 4-ї спиці 40-го ряду в нас почнеться п'ята, стінка п'яти. Зазвичай французька п'ята, яку ми будемо в'язати, в'яжеться на половині від загальної кількості петель шкарпетки. Але ми зробимо її трохи вущою на 3 петлі. Чому ми так зробимо? Для того, щоб в нас в шкарпетці поверху
візерунок був симетричний. Тобто, ви бачите, ці йдуть у нас 4 коси, і з обох сторін у нас доріжка з 3 виворітних петель. От щоб вона в нас була з обох сторін симетрично, нам треба зробити п'ятку на 3 петлі вущу. Відповідно, нижня ось ця частина шкарпетки буде теж на 3 петлі вуща, а верхня на 3 петлі ширша. І ми зробимо це на першій спиці наступного ряду. Зараз у нас починається стінка 5. Ми будемо її в'язати поворотними рядами і будемо робити кромкові петлі. Але зараз ось цю першу ми просто пров'яжемо лицьовою. І далі будемо в'язати укріплену стінку 5. Вона у нас буде виглядати ось таким чином. Як ми це будемо робити? Будемо чергувати лицьову петлю пров'язану і зняту теж лицьову петлю. Давайте спробуємо це зробити разом. Першу петлю ми просто пров'яжемо. Далі знімаємо петлю як лицьову, тобто нитка в нас за роботою. Наступна петля лицьова. Наступну знімаємо, нитка за роботою. Лицьова, знімаємо. І таким чином, чергуючи пров'язані лицеві петлі і зняті, ми в'яжемо до кінця ряду п'ятки. Зараз пров'язуємо спочатку 4-ту спицю 40-го ряду і переходимо на першу спицю вже 41-го ряду. Продовжуємо. Остання петля в нас на цій спиці була знята, відповідно на цій ми першу пров'яжемо лицевою. Знімаємо, пров'язуємо. Так ми в'яжемо, не дов'язуючи 4 петлі до кінця спиці. В мене залишилося, дивіться, 4 петлі до кінця спиці. Ось цю я пров'яжу, це буде остання петля стінки 5, я пров'яжу її як ромкову, тобто виворітною. А ці 3 петлі ми не будемо використовувати при в'язанні 5, тому я їх надягну на ось цю наступну другу спицю, щоб вони нам не заважали. Просто їх перевдягну. Все. Тепер ми будемо в'язати стінку 5. В'язати ми будемо 34 ряди поворотними рядами. Чергуючи, це в нас був перший лицьовий ряд, другий в нас буде відповідно виворітний. Як ми будемо його в'язати? Першу петлю ми знімаємо, як кромкову. Наступні петлі ми просто пров'язуємо виворітними. Тобто ті, що в попередньому ряді ми пров'язували і знімали, всі пров'язуємо в виворітному ряді виворітними петлями. Пров'язали всі петлі виворітними, останню теж, бо це кромкова петля. Розвертаємо в'язання на лице. І в нас третій ряд. Я зараз виведу на екран рапорт укріпленої стінки 5. Подивитись, як в'язати, тобто там всі виворітні ряди в'яжуться виворітними, а лицеві ряди там будуть чергування. Тобто ті петлі, які ми в першому ряді пров'язували, вони будуть в третьому ряді зняті як лицеві. І навпаки, ті петлі, що ми знімали як лицеві, в третьому ряді будуть пров'язані. Тобто, першу петлю третього ряду ми знімаємо як кромкову. Далі в нас йде петля, яку ми в першому ряді просто знімали. Тому зараз ми її пров'язуємо лицевою. А наступна петля в нас в першому ряді була пров'язана, то ми її зараз просто перезнімаємо, залишивши нитку за роботою. І повторюємо це до кінця ряду. Пров'язуємо, знімаємо. Пров'язуємо, знімаємо, нитка за роботою. Останню петлю ряду, як кромкову, пров'язуємо виворітною. Четвертий ряд в нас виворітний. Ми першу петлю знімаємо, всі інші в'яжемо виворітними петлями. Пров'язали четвертий ряд стінки 5.
Далі в'яжіть за візерунком. Рапорт цього візерунку я зараз ще раз виведу на екран. В'яжемо таким чином окріплену п'яту, стінку п'яти. І зв'язати нам таких рядів треба 34. 4 з них ми вже зв'язали. В'яжете всі останні. І в 34 ряді ми з вами зустрінемось, розставимо маркери, щоб в'язати вже чашу п'яти. 34 останній ряд стінки п'яти. І зараз в цьому ряді ми з вами розставимо маркери. У нас зараз на спиці 33 петлі. Треба їх поділити на 3 частини. На 2 бокові частини і 1 центральну. І я поділила їх наступним чином. 12 петель на бокову частину і 9 на центральну. Тобто 12, 9, 12. Давайте розставимо маркер. Так як це виворотний ряд, то ми в'яжемо його виворітними петлями. Відраховуємо 12 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ставимо перший маркер. Тепер середня частина. У нас 9 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ставимо другий маркер і перевіримо, в нас повинно залишитися ще 12 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, тут в мене спустилося. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Все, це був останній ряд стінки п'яти. І зараз будемо в'язати чашу п'яти. Розвертаємо в'язання. Чашу п'яти будемо в'язати теж поворотними рядами. І в'яжемо наступним чином. В'яжемо лицевими петлями, не дов'язуючи одну петлю до другого маркеру. Перша петля в нас кромкова, ми її зняли. І в'яжемо лицевими. Перевдягаємо перший маркер і в'яжемо далі, не дов'язуючи одну петлю до другого маркеру. Ми зараз будемо з вами скорочувати кількість петель і будемо це робити, пров'язуючи разом 2 петлі. Перші 2 петлі, які нам треба пров'язати разом, це ось ця перед маркером і наступна за ним. Тож, давайте знімемо зараз маркер, щоб він нам не заважав. Для цього я петлю перевдягну на праву спицю, зніму маркер і поверну цю петлю на ліву спицю. Тепер ми разом пров'яжемо 2 петлі. Ту, що в нас була перед маркером, і ту, що за маркером. Ось таким чином. І за нею пров'яжемо ще одну лицьову. Все, цей ряд у нас готовий. Розвертаємо в'язання. Маркер я назад вдягати не буду, бо там вже буде зрозуміло, де нам пров'язувати 2 разом петлі. Ви це побачите. Далі виворітний ряд, другий ряд. Знімаємо першу петлю, як кромкову. Далі в'яжемо виворітними петлями, не дов'язуючи одну петлю до маркеру. Тепер нам треба пров'язати разом ось ці 2 петлі, та що перед маркером і наступну за маркером. Зробимо, як і в минулий раз, знімемо маркер, щоб він нам не заважав, повернемо петлю на ліву спицю і зараз пров'яжемо їх разом виворітною петлею. Пров'язуємо ці 2 петлі за передні дужки, однією виворітною. І в'яжемо ще одну виворітну петлю. Розвертаємо в'язання. І дивимось, у нас вже буде помітно такі, бачите, великі відступи між петлями. Саме в цих місцях нам і треба буде скорочувати петлі.
Давайте зробимо ще раз один ряд разом. Знімаємо першу петлю, як кромкову, далі в'яжемо лицьовими, так як це лицьовий ряд, не дов'язуючи одну петлю до ось цього розриву, до цієї відстані, так? Ось, дивіться. Бачите, в нас яка велика відстань, її одразу помітно. Тепер нам треба пров'язати ось цю петлю і наступну разом лицьовою. Пров'язуємо їх. І ще одну петлю пров'язуємо лицьовою. Розвертаємо в'язання. Першу петлю знімаємо. І в'яжемо, так як це виворітний ряд, виворітними петлями до розриву між петлями. Ось дивіться, його теж добре помітно. Не дов'язуємо до цього розриву одну петлю. І тепер ось ці дві петлі, ось цю і ось цю, пров'яжемо разом виворітною. І наступну петлю в'яжемо теж виворітною. Розвертаємо в'язання. І таким чином нам треба скорочувати петлі, поки в нас на цій спиці вони не закінчаться. Тобто, поки ми не дійдемо ось до цього краю, а тут до цього, поки всі ці петлі не скоротяться. В'яжіть таким чином, скорочуючи петлі, і зустрінемось, коли у вас буде готова чаша п'яти. Я скоротила всі петлі. Вийшла ось така чаша п'яти. Ось так вона завертається. У вас, я думаю, вийшло те ж саме. І тепер будемо в'язати знов по колу, без поворотних рядів. І що нам треба зробити? Нам треба підняти ось ці петлі стінки п'яти на робочу спицю. А в нас тут було 34 ряди стінки п'яти. Відповідно, нам треба підняти 16 петель і плюс одну ось тут з протяжки, щоб не було дірочки. Як ми будемо це робити? Ми будемо з цією робочою ниткою робити нові петельки, заводимо спицю під кромкову ось цю петлю, під обидві дужки. Так, добре вам видно, здається, так. Захоплюємо на виворітній стороні нитку і витягуємо її на лице. І так піднімаємо 16 петель. В кожну з цю косичку, з кожної петлі піднімаємо нову петельку. І, відповідно, нам треба буде ще одну петельку тут підняти з протяжки, щоб не було дірочки. Давайте дійдемо до цього місця. Так, підняли 16 петель. Тепер, зараз зроблю фокус, щоб було краще видно. Тепер протяжку ось цю я надягаю на спицю, на ліву, і пров'язую я її схрещено. Тобто не ось так, бо буде все одно дірочка, а схрещеною лицьовою ось так піддіваю і пров'язую, тоді дірочки тут не буде. Що далі? Далі в нас буде в'язання по колу, і відповідно у нас тут буде йти візерунок зверху. Ми з вами, якщо ви пам'ятаєте, зв'язали вже повністю рапорт цього візерунку, тобто 40 рядів. І зараз ми починаємо в'язати знов з першого ряду візерунку, рапорту. І він в нас був наступний: 6 лицьових і 3 виворітні петлі. Але ми ж тут з вами залишили ось ці 3 виворітні, щоб вони йшли доріжкою з обох боків. Тому 3 виворітні, далі 6 лицьових, 3 виворітні. Тобто за візерунком, починаючи з першого ряду рапорту. Давайте цей ряд з візерунком зв'яжемо з вами разом. Пров'язуємо 3 виворітні петлі, бо в нас вони тут додаткові доріжкою йдуть. А далі повторюємо рапорт: 6 лицьових, 3 виворітні петлі.
6 лицьових і 3 виворітні. Ще одну спицю ми з вами пров'язуємо нашим візерунком. 6 лицьових, три виворітні, 6 лицьових, 3 виворітні петлі. Пров'язали частину, яка в нас йде з візерунком, і піднімаємо петлі з іншого боку стіни 5. Для початку нам знову потрібно пров'язати ось цю протяжку схрещеною петлею. Я підніму ось цю протяжку, далі візьму ще одну спицю. Так, і пров'яжу ось таким чином. Так, щоб вам було видно. Ось так, схрещеною лицьовою петлею. Все, далі піднімаємо знов 16 петель з бокової частини стінки 5. Заводимо спицю під дві дужки кромкової петлі. І протягуємо нитку з виворота на лице. І таким чином 16 петель піднімаємо. Я підняла всі петлі бокової частини 5. І тепер для зручності ось ці петлі чаші 5, які в нас зараз на одній спиці, розділю навпіл і розподілю між цими двома спицями. Також хочу звернути вашу увагу, що зараз у нас кількість ось цих петель чаші 5, вона не парна. Тому тут буде не зовсім навпіл, на одній спиці буде більше на одну петельку. Зараз я також перетягну маркер початку ряду, поставлю його сюди ближче до того місця, де ми в'яжемо, щоб було зрозуміліше. Ось так. Так. І починаємо в'язати вже по колу. І нам треба буде скорочувати кількість петель до цієї кількості петель, яка в нас була на початку в'язання шкарпетки. Тобто в мене це 72 петлі. А скорочувати ми будемо праворуч і ліворуч від верхньої частини шкарпетки через ряд. Зараз я закінчу перевдягати петлі. Ось, і почнемо в'язати. Тут у нас початок ряду, це середина шкарпетки, задньої частини шкарпетки. В'яжемо лицьовими петлями. Пров'язуємо спочатку петлі чаші 5, далі всі петлі бокової частини, які ми з вами тільки що піднімали. І залишаєте непров'язаними 2 петлі ось тут перед початком верхньої частини шкарпетки. Ми їх зараз з вами вже будемо пров'язувати разом лицьовою петлею, тобто вже почнемо скорочувати петлі. Ось так, дивіться, в мене тут до верхньої частини шкарпетки залишилося 2 петлі не пров'язані. І пров'яжемо їх разом лицьовою з нахилом праворуч. Тобто просто ось так за передні дужки. Далі в нас йде верхня частина, яку ми в'яжемо за нашим візерунком. І в нас це вже буде йти другий ряд рапорту. Він у нас такий, як і перший, 6 лицьових, 3 виворітних, але не забуваємо, що починаємо з цих 3 виворітних для симетрії малюнку. Тобто пров'язуємо 3 виворітні петлі, а далі за рапортом 6 лицьових, 3 виворітних. Пров'язали
одну спицю нашим рапортом. Ось це верхня частина. І другу. Так само пров'язуємо 6 лицьових, 3 виворітних петлі. І ось тут на боковій частині стінки 5 ми робимо скорочення ще одне. Зробимо його з нахилом ліворуч. Для цього 2 петлі лицеві знімаємо, перевдягаємо іншим боком, так, щоб права дужка була в нас за спицею. І пров'язуємо за задні дужки однією лицевою. І далі в'яжемо всі петлі лицевими до кінця ряду. Це був перший ряд, який ми з вами зв'язали клину підйому. Тобто в нас зараз тут буде формуватися клин підйому. І скорочення такі, як в цьому ряді, ми будемо робити через ряд. Тобто другий ряд зараз в'яжемо без скорочень. Перша спиця в нас пров'язується повністю лицьовими петлями. Друга і третя спиці. Ми їх пров'язуємо з вами за рапортом. Ось тут спочатку пров'язуємо 3 виворітні петлі, а далі починаємо в'язати рапорт. У нас це третій ряд, нам тут знадобиться додаткова спиця, на яку ми знімемо 3 петлі і залишимо її перед в'язанням. Пров'яжемо з основної спиці 3 лицьові петлі. Потім пров'яжемо 3 петлі з додаткової спиці лицьовими. І 3 виворітні петлі. Це рапорт третього ряду, який ми зараз і в'яжемо. І таким рапортом пров'язуємо ось ці 2 спиці, другу і третю. Четверту спицю ми пров'язуємо лицьовими петлями без скорочень. Дов'язали до кінця ряду. І в наступному ми будемо знов робити скорочення. Як і в перший раз, тобто наприкінці першої спиці ми ось тут пров'яжемо 2 разом лицьовою з нахилом праворуч. І на початку четвертої спиці 2 разом лицьовою з нахилом ліворуч. Таким чином ми будемо скорочувати через ряд по 2 петлі праворуч і ліворуч. І нам треба буде дійти до тієї кількості петель, яка в нас була на початку. У мене це 72 петлі. І коли ви дійдете до цієї кількості, просто продовжуєте в'язати по колу. Перша і четверта спиця ви будете в'язати лицьовими, а друга і третя по візерунку. І на мій розмір, це десь 38-39, я пров'язала 75 рядів після п'ятки. Тобто я пров'язала резинку 20 рядів, далі 40 рядів до п'ятки візерунком, і після п'ятки ще 75 рядів, і тільки в 75-му ряді я почала робити убавки для миска. Тож ви в'яжете ту довжину, яка вам необхідна, можливо, вона така сама, як і в мене, і зустрінемось, коли вже будемо в'язати мисок. Я пров'язала необхідну кількість рядів. Якщо рахувати від п'ятки, то зараз в мене буде 75 ряд. І в цьому ряді я буду робити скорочення і одне додавання. А що саме будемо робити? Зараз на четвертій і першій спицях в нас 33 петлі. Тут в мене 17, тут 16 петель. А на верхній частині шкарпетки на другій і третій спицях в мене 39 петель. Мені треба зрівняти кількість петель
на нижній частині шкарпетки з кількістю петель верхньої частини шкарпетки. Для цього я додам одну петлю на нижній частині шкарпетки і приберу, тобто скорочу 5 петель по верхній частині шкарпетки. Давайте зробимо це разом. Я буду робити це в 75-му ряді. По-перше, треба додати одну петлю, щоб в мене на нижній частині шкарпетки було 34 петлі. Я буду додавати її тут на початку ряду з протяжки, з хрещеною лицевою петлею. І далі до кінця першої спиці я в'яжу лицевими петлями. Верхня частина шкарпетки, тут треба прибрати 5 петель. І в нас якраз 5 доріжок, ось тут, по 3 виворітні петлі. І в кожній доріжці ми скоротимо по одній петлі. Починаючи ось з цієї першої доріжки, перші 2 петлі ми пров'язуємо разом виворітною петлею. Пров'язали, гарненько підтягнули ниточку, щоб тут не було дірки. І далі в'яжемо одна виворітна. І за візерунком в нас 6 лицьових. Далі знов доріжка з 3 виворітних петель. Перші 2 петлі ми пров'яжемо однією виворітною разом, плюс одна виворітна і 6 лицьових. Знов зробимо скорочення, 2 разом виворітною, ще одна виворітна і 6 лицьових. Це ми вже переходимо з вами на третю спицю. Скорочення, 2 разом виворітною, ще одна виворітна і 6 лицьових. І останнє скорочення ми скорочуємо 5-ту петельку, 2 разом виворітною, виворітна, закінчили в'язати 3-ю спицю і 4-ту спицю пров'язуємо лицьовими. Далі в мене 76 ряд, і з 76 ряду я вже буду починати робити скорочення для вив'язування стрічкового миска. В мене будуть йти скорочення з 2 боків. Ось тут і ось тут. А по верхній частині шкарпетки я мисок продовжую в'язати візерунком. Єдине, що тут не буде оцих отворів. Тобто за візерунком в мене десь отут починаються ось такі отвори. Але мені здається, це не дуже доречно на миску, тож я буду просто продовжувати в'язати коси лицевою гладдю. І роблячи між ними доріжки з виворітних петель. Тепер у нас ці доріжки по 2 виворітні петлі. Давайте почнемо робити мисок. Перший ряд миска в'яжемо від початку ряду лицевими петлями, не дов'язуючи 3 петлі до кінця спиці. На спиці залишаються 3 петлі. І ми пров'язуємо ці 2 петлі разом з нахилом ліворуч. І останню петлю на спиці пров'язуємо просто лицевою. Перша спиця закінчилася, друга спиця. Перша петля в нас просто лицевою. Далі 2 петлі лицевою з нахилом праворуч. І далі в'яжемо за візерунком.
пров'язали другу спицю, далі третя спиця. В'яжемо за візерунком до останніх 3 петель на спиці. На третій спиці в нас залишаються 3 петлі. Ось ці 2 ми пров'язуємо разом з нахилом ліворуч, 1 лицьова і переходимо на 4 спицю. Перша петля в нас лицьова, далі 2 разом з нахилом праворуч і дов'язуємо до кінця спиці лицьовими петлями. Це був перший ряд стрічкового миска. Другий ряд миска. В другому ряді ми скорочення не робимо, тож в'яжемо першу спицю повністю лицьовими. Друга спиця. Перші 2 петлі, незалежно від того, який в нас випав візерунок, ми пров'язуємо лицьовими. Далі в'яжемо за візерунком. І в мене це 77 ряд, і відповідно мені тут треба робити перехрест петель на косі. Тому я беру додаткову спицю, знімаю 2 лицеві петлі, залишаю їх перед роботою. Далі пров'язую з основної спиці 3 петлі лицьовими. І далі пров'язую з додаткової спиці 2 петлі. Теж лицьовими. Далі за візерунком в мене йде 2 виворітні петлі. І знов робимо перехрест. 3 петлі знімаємо на додаткову спицю, залишаємо перед роботою. Пров'язуємо 3 петлі з основної спиці. Далі 3 петлі з додаткової спиці лицьовими. І 3 виворітні петлі. Прошу вибачення, не 3, а 2, бо ми ж вже скоротили, в нас тут доріжки з 2 виворітних. 2 виворітні. Далі знов на третій спиці роблю перехрест. Знімаю 3 петлі перед роботою. Пров'язую 3 петлі з основної спиці. Три петлі з додаткової спиці. І 2 виворітні петлі. І остання косичка в цьому ряді. Знімаю 3 петлі перед роботою. Далі з основної спиці пров'язую тільки 2 петлі, бо в мене залишилося їх 4. Останні 2 петлі, вони в мене йдуть на стрічку бокову, яка в нас по миску йде, тому я їх не чіпаю, пров'яжу просто лицевими потім. А зараз пров'язую 2 лицеві з основної спиці, потім 3 лицеві з додаткової спиці. І останні 2 петлі просто пров'язую лицевими. І остання 4 спиця, всі петлі лицевими. Далі продовжуємо робити таким чином скорочення, тобто через ряд. І нам необхідно буде зробити їх ще 4 скорочення через ряд, а потім робити їх в кожному ряді. Тобто до 10-го ряду миска в'яжемо скорочуючи через ряд, починаючи з 11-го ряду, скорочення робимо в кожному ряді. І робимо ми їх до тих пір, поки в нас на спицях не залишиться 16 петель. 8 на нижній частині шкарпетки і 8 на верхній частині шкарпетки. І тоді ми разом з вами зустрінемось і закриємо ці петлі голкою. Також хочу ще раз нагадати, що я не робила ось ці отвори, ось тут далі в візерунку, коли в'язала мисок. Ви, звичайно, можете їх робити. Я дов'язала ось так, без отворів,
і шкарпетки в мене мають ось такий вигляд. Я дов'язала мисок, зробила необхідну кількість скорочень. Зараз в мене на спицях 16 петель, 8 на одній спиці і 8 на іншій. Тепер будемо закривати мисок, тобто з'єднувати його, зшивати петля в петлю голкою. Залишаємо невеликий хвостик, не дуже довгий, і обрізаємо нитку. Далі беремо трикотажну голку, заправляємо в неї цю нитку. І починаємо зшивати. У нас зараз нитка йде від нижньої спиці, так? Від тієї спиці, на якій нижня частина шкарпетки. Тож, ми вводимо голку у петлю, у першу петлю, яка в нас на верхній спиці. Так, зараз я подивлюся, щоб був фокус, бо тут це важливо. Ось у нас перша петля. Я її так розверну, щоб вам було видно. І вводжу в цю петлю голку зверху вниз. Протягаю ниточку. Далі першу цю петлю вже знімаю зі спиці, а в другу петлю вводжу голку знизу вверх. Дивіться, ось у нас петля. Ось так вона. Зараз фокус, одну хвилинку. Ось так. Видно, так? Ось так петля. І я вводжу голку знизу вверх. В другу петлю на верхній спиці. Все, підтягла. І ця петля в мене залишається на спиці, я її не знімаю. Далі повертаюсь до нижньої спиці. І в першу петлю на нижній спиці також вводжу голку зверху вниз. Бачите, тобто з лиця на виворіт. Протягую нитку, підтягую і цю першу петлю знімаю. Далі, все ж на цій спиці, на нижній, вводжу голку в другу петлю знизу вверх, тобто з виворіта на лице. Зараз, щоб було видно. Ось так. Бачите? З виворітного боку на лицьовий бік. Протягую ниточку, петлю не знімаю. Далі знов повертаюсь до верхньої спиці. Вводжу в першу петлю зверху вниз, тобто з лиця на виворіт. Протягую ниточку, підтягую гарненько і першу петлю знімаю. А в другу петлю на цій же спиці вводжу голку знизу вверх. І теж підтягую нитку. Дивлюсь, щоб вона в мене не зачіпалася за спиці. Переходжу на нижню спицю. В першу петлю вводжу голку зверху вниз, протягую ниточку і знімаю петлю зі спиці. Підтягую нитку. В другу петлю вводжу голку знизу вверх. Бачите? І протягую. Другу петлю ми не знімаємо. Повертаємось знов до першої верхньої нашої спиці. Знов перша петля, вводжу голку зверху вниз, протягую, знімаю зі спиці, підтягую ниточку, друга петля знизу догори. Нитку підтягую, петлю другу не знімаю. Повертаюсь до нижньої спиці. Вводжу голку в першу петлю зверху вниз, підтягую нитку, знімаю першу петлю. В другу петлю вводжу знизу догори, підтягую нитку. Повертаюсь на верхню спицю. І роблю те саме. Першу петлю зверху вниз вводжу голку і знімаю петлю. В другу петлю знизу вверх вводжу голку і петлю я не знімаю. Змінюю спиці. В першу петлю зверху вниз
петлю знімаю, в другу петлю знизу до гори, підтягую нитку, петлю не знімаю. І так ми продовжуємо робити до кінця петель. У нас на спицях залишилося 2 петлі, одна на верхній, інша на нижній спиці. Нитка в нас зараз йде від нижньої спиці. Тож ми вводимо верхню петлю згори, на верхній спиці в петлю згори донизу, вводимо нитку, протягуємо і знімаємо останню петлю з верхньої спиці. І далі в останню петлю на нижній спиці теж згори донизу вводимо голочку, протягуємо нитку і знімаємо її зі спиці. Все, ми з вами зшили мисок наш. Тепер нам треба сховати ось цей кончик. В шкарпетку ми його вставляємо в тому місці, де у нас тут закінчилося зшивання, протягуємо його туди всередину. Так, підтягуємо гарненько ниточку. Ось, дивіться, ой, трохи вас похитала. Все доволі таки без дірочок вийшло, так? Дуже охайно, ніяких дірочок немає. І далі вже виворачуємо шкарпетку, там на виворотному боці ми фіксуємо нашу нитку, щоб вона в нас не розпускалася. Обрізаємо її, заправляємо, ну як зазвичай. І в принципі це все, шкарпетки наші готові. Зараз. Вона, звичайно, зараз без ВТО, то виглядає так не дуже рівненько, але після ВТО буде все гаразд. Буде ось така гарна шкарпетка, вона розправиться. І сподіваюся, що у вас вийде зв'язати таку ж пару шкарпеток. Якщо у вас все вийшло і вам сподобалось відео, то ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте до моїх наступних відео. І на все добре, до побачення, до зустрічі!